Наперсница волшебной старины, друг вымыслов игривых и печальных, тебя я знал в дни моей весны, в дни утех и снов первоначальных. Я ждал тебя в вечерней тишине, являлась ты веселой старушкой, и надо мной сидела в шушуне, в больших очках и с резвой гремушкой. Ты, детскую качая колыбель, мой юный слух напевами пленила. Такі вірші присвятив Олександр Пушкін своїй улюбленій няні Арині Родіонівні. З вами програма «Моя професія» і я її ведучий Тарас Боровок. Сьогодні я спробую стати вусатим няним. За визначенням із тлумачного словника «гувернантка», вихователька дітей у дворянських родинах, переважно іноземка. Звідки ж пішло гувернерство? У заможних родинах до дітей часто приставляли дядьків та няньок. Вони зазвичай не мали освіти і просто опікувалися дитиною, а не займалися з нею науками. Коли освіті стали приділяти більше уваги, у дворянських родинах впровадили домашнє навчання. Тепер гувернантки зобов'язані були мати атестат про освіту. Тоді з'явився перший в Росії інститут благородних дівиць, відомий далі як Смольний. Відкриттям цього закладу було покладено початок жіночій освіті. У Києві цей заклад відкрили 1838 року, і багато його випускниць ставали гувернантками. Гувернерство набуло неабиякої популярності. До того ж, це заняття ставало доволі прибутковим. Заможні батьки із задоволенням наймали для своїх дітей домашніх вихователів переважно з Європи. Добре освічених і часто знатного роду. Наприклад, Лермонтова навчав британський підданий Вінсон, а Пушкіна – французький емігрант граф Монфор. Домашні учителі давали своїм підопічним не тільки мовну свободу, а й уроки гарних манер. Вони виховували еліту суспільства. Питання виховування у нашої еліти гарних манер актуально і нині. І професія гувернантки активно відроджується. Лагідні бабусі у ролі нянь уже не у моді. Сьогодні престижно запрошувати до себе високоосвічених і підготовлених до роботи з дітьми фахівців. Ми прибули саме туди, де їх готують. Тут майбутні няні вивчають психологію, основи медицини, педагогіку і творчі дисципліни. А ще кандидати у домашні вихователі проходять відбір за людськими якостями. Олефтина Михайлівна, скажіть, а з першого погляду ви можете визначити, буде людина хорошою нянею чи не буде? Я можу сказати, вона буде хорошим чоловіком, вона буде хорошим воспитателем чи ні. Во-первых, як вона, значить, імідж її, внешній вид, да? Наскільки вона чистоплотна, наскільки вона акуратна, значить, красива чи ні речі, українська чиста чи русская чиста, тобто, вот, нет такого, знаєте, смішення. Гувернантка должна дать ребенку все то, значит, в чем нуждается детский ум. Вот, для того, чтобы создать у него такую платформу для дальнейшего роста физического и духовного. Ну, на первом плане, конечно, сейчас стоит духовность. И мы стремимся
значит, активизировать у наших гувернанток вот эти качества, в первую очередь у гувернантки. Потому что высокодуховного человека может воспитать только высокодуховный человек. А набути практичних навичок мені допоможуть викладачі. Не судіть мене суворо, адже в мене дуже мало часу на підготовку. Насправді курси нянь тривають цілих 5 місяців. Доброго дня, Любов Андріївна. Доброго дня. Чому ви мене будете вчити? Ну, я сьогодні покажу тобі класичний масаж для дітей грудного возрасту. Во время массажа мы разговариваем с ребенком приятным, ласковым голосом, с любовью делаем массаж. Первое – это начинаем с рук. Возьмем, вот, можешь взять вот так, да, бесконечно, и поглаживаем снизу вот от пальчиков сюда к плечу. Такие, да. Не обовязково тиснуть? Нет. Вот так, легкими движениями и вверху, и внизу, вот так, да. Поглаживать, да, это поглаживающий классический массаж. Погладить, вот так, да. Так. Да. Массаж живота. Честно, короче, трошки дивно все это делать, но... Да. А массажик живота делаем так, вот кладем сюда ниже, да, ладонь, и вот так... Вот так делаем вот такие движения по часовой стрелке, не нажимая на правое подреберье. Вот. Повільно це треба робити? Чи... Ну, чуть-чуть. Внизу можно чуть-чуть прижать, а вверху теперь переворачиваем аккуратненько. Вот так. На спинку, на животик. Вот так. Ребенок обычно вот сам головку выкладывает. Так, ручки должны быть. Теперь массаж спинки вдоль позвоночника сначала вот вниз, а потом тыльными, вот тыльной стороной руки. Угу. Вот так делаем. Вдоль позвоночника, не касаясь позвоночника. Вот так прижимают. Можно деткам нравится, когда с ними занимаются. Дети любят этот массаж. Вот так тоже. 5-6 раз можно сделать. Так, дальше. Вот так можно еще сделать. Вот такой массаж на попочке. Так. Вот так вот, да. Такими колами. Да, вот такими. Да? Здесь можно не бояться прижимать. Да вот. Просто мне дивно, да. Я никогда не робив ляльці массаж. Но тем не менее цікаво. Массаж можно делать за 40 минут до еды или после еды. 40 минут. После массажа после, что? После массажа можно взять ребеночка в ванну, искупать или под душиком. Добре, тоді беремо наше немовля на купання. Любов Андріївна, я дуже дякую вам і Машинці за цей прекрасний урок масажу. Вони працюють по 10 годин на добу. І не тільки готують малечі їжу, гуляють з ними, вкладають їх спати, а ще займаються навчальним вихованням. Хто і як стає нянею, дізнаємось з перших вуст. Ира, скажите, как и чему вы стали няней? Всегда мечтала связать свою судьбу только с детьми. А вы помните свою первую работу, первую семью и дитину, в которую вы пришли работать? Безусловно, я помню. Это был мальчик-школьник, с которым нужно было гулять, делать уроки, ходить на тренировки, ну и приводить его вечером домой. С батьками вы сразу обговорюете в коло своих обов'язків? Конечно. Все оговаривается еще здесь, на фирме. Какие мои обязанности, чем я должна заниматься. Родители ставят в известность, чем гувернантка или няня не должна заниматься, что не входит в ее обязанности. Только такая, может быть, маленькая специфика, что нужно все делать по часам, вовремя, никуда не опаздывать, ну, быть пунктуальным и приучать к этому ребенка. Как дети ставятся до няни? Ну, наверное, скорее всего, как и к маме. Получается так, на протяжении многих лет я наблюдаю, что дети привязываются к няне, хотя это иногда вызывает такую некую ревность у мам. Но мама есть мама, няня есть няня. Просто с няней немножко, может быть, больше можно пошалить. Но иногда няня бывает и намного строже, требовательнее, чем мама. До речі, треба чітко розуміти відмінність між нянею та гувернанткою. Няня тільки наглядає за дитиною, а гувернантка готує її до школи, вчить із нею уроки, виховує гарні манери і ще багато іншого.
Головне, що потрібно усвідомлювати, няня – це людина, якій батьки довіряють найдорожче, що у них є – свою дитину. Тому кілька порад щодо безпеки не завадять. Людмила Миколаївна, а чи маєте ви якісь поради для батьків, щоб захистити себе від недобропорядних нянь? Гувернанток по городу очень много, агентств существует очень много. И сейчас по черным спискам друг другу агентства передают людей, которые ведут себя в семье неправильно, а может даже сказать преступно. Всем родителям, лично я и наша фирма рекомендует ставить видеонаблюдение. У детей, которых настоящая гувернантка воспитывает, через 2 недели есть результат. И поэтому видно, как она работает. То есть по успехам ребенка судите о гувернантке. Якщо ваша підопічна дівчинка, вам знадобляться вміння плести шпицями, в'язати гачком, вишивати, а можливо взагалі закінчити курси крою та шиття. Якщо ж це хлопчик, усе це ні до чого. Для хлопчиків потрібен зовсім інший підхід. Вам слід буде вивчити різні пістолетики, ознайомитись з видами дитячих автомобілів і освоїти хоча б якийсь вид спорту. Саме тому останнім часом зріс попит на гувернерів-чоловіків. З одним таким вусатим бородатим нянем та родиною, яка його запросила, я і хочу вас познайомити. Побачимо, у чому переваги. Олексій, скажіть, як ви вибрали взагалі таку дивну професію, як на мене? Та, видимо, це і є моє призначення. Тобто, кожен має робити те, що у нього йде від серця, від душі. Головне – це доброта. Это понимание детских потребностей. И я искала такую няню, которая будет не заниматься вот методиками новыми, новомодными, а ту няню, которая будет приучать к труду. И Алексей с этой задачей замечательно справляется. На пробном няньском уроке он очень замечательно научил моего сына исправить свой почерк. Я с этим сражалась 2 года. Почерк был жуткий, а он буквально за день исправил ему почерк до замечательного, в общем-то, состояния в тетрадке. Так что я именно поэтому и выбрала Алексея. В принципе, основной момент, значит, быть ребенку другом, отвечать за безопасность, здоровье ребенка, пытаться научить его, в принципе, процесс обучения, то есть привитие трудовых навыков, форм поведения. Вот эти основные моменты. Ну, есть некоторые моменты, когда специально можно, например, открутить ручку или шпингалет где-то и сказать, что вот поломан, надо... Да, где-то в ванной или в туалете немножко. И сказать, что вот здесь вот надо разобраться. Так что давай возьмем и попробуем это починить. И, собственно, чего добился он, допустим, от моего старшего ребенка, это приучил его к чистоте. Я с этим сражалась тоже очень долго, бесполезно. Катюшка у нас очень добрая, ласковая, заботливая. Она берет веник всегда, пытается подмести что-то шваброй, помочь. Вот. И посуду мыть приучаемся, так что всего понемножку. И он разговаривает много, он общается, он читает ей книжки, она ему рассказывает стишки, они учат стишки вместе. В общем, вот это вот, конечно, привязывает очень сильно ребенка к няне. К няню. Не бывает непослушных, плохих, капризных детей. Бывает ребенок, который отражает взгляды своего родителя. Если родители позволяют ему смотреть канал Джестикс и объедаться вот из Макдональдса едой, и при этом там смотрят какие-то фильмы на кассетах, которые отражают в основном сплошную агрессию. Так необходимо, то есть я сталкиваюсь с этим ребенком, это зеркало жизни своих родителей. Все должно быть сбалансировано. То есть я могу показать собственным примером ребенку, как необходимо себя вести, как необходимо поступить для того, чтобы результат был хорошим и все были довольны, чтобы количество добра в мире увеличивается. В мое свое время бабушка, когда была жива, мне говорила, ты делай все, что угодно, но только с одним условием, чтобы количество добра в мире увеличивалось. И вот этот вот момент я пронес через всю свою жизнь, и сейчас учу всех остальных тоже. Один хлопчик, до якого не прийшов друг погратися, дуже сумував. Тато, щоб втішити його, сказав, давай гратися разом, хіба ми не можемо гратися?
Хлопчик на те відповів: «Але мені потрібні дитини, а ти не дитина». Можна скільки завгодно говорити про переваги індивідуального навчання, але дитяча енергія і цікавість візьмуть своє. І рано чи пізно спілкування у домашньому колі стане замало. Зараз ми знаходимося у приватному дитячому садку. На відміну від звичайних дошкільних установ, тут проходять уроки англійської мови. Who is this? Who is this? Who is this? And who is this? A grandmother. Who is this? A grandmother. А в чому особливості роботи в приватному садочку? Ну, здесь самый большой плюс в том, что мало детей в группе. То есть у тебя есть возможность уделить внимание каждому ребенку и легче найти индивидуальный подход к каждому. Давайте мы с вами назвемо, пригадаємо. Плюс здесь проводится каждый день занятие развития речи, математика, английский, хореография. В принципе, дети, скорее всего, одинаковые везде. Ну, конечно, немножко отличаются семьи, в которых они воспитываются, ну, в данном случае. Но, в общем-то, я не вижу такой особой разницы. В принципе, не жалею, что я выбрала эту профессию, потому что как-то с ними всегда легко и непринужденно себя чувствуешь, и всегда где-то в душе еще больше остаешься ребенком, ну, дольше по времени. Ця професія вимагає постійного вдосконалення та пошуків нових підходів до навчання дітей. Професор Олександра Дубогай розробила та впровадила унікальну методику. А в чому її унікальність, побачимо на власні очі. Дождик босиком по землі пішов. Ідея методики з'явилася як необхідність виживати, бути здоровим і бути щасливим, особливо для дитини. Тому що коли дитина йде в школу, то основне, що в неї забирають, це перше, той обсяг рухів, який їй необхідний, і друге – це довжину сна. Це не наша ідея, це ідея, яка має дуже-дуже велике коріння. Наприклад, ще стародавні греки, вони у своїх школах лозунг «рух – це життя перше». І друге було те, що запам'ятовувати любу інформацію легше всього, коли людина рухається. Трошки там худше, коли вона стоїть. І зовсім погано запам'ятовується, коли сидить. Вони з маличку навчаються 6 років правильно сидіти, повертати голову, вставати, рухатись. Тобто це ровний хребет – це впевненість в собі. Тож буде сперечатися, що закладена у дитинстві впевненість у собі дає неабиякі переваги у дорослому житті. А секрет у цьому мішечку на голові, який важить аж 400 грамів. А чим наповнений мішечок? Ми рекомендували або пісок, або сіль. Але потім, коли ми провели консультацію з хіміками, то з'ясували, що більш ефективно працює сіль. Подивившись на усе це, хочеться погодитись з японцями, котрі стверджують, що дитина до 5 років – хазяїн, а після 5 – раб. Принаймні, науки. Для гувернантки головне не замінити дитині рідної мами. Але є діти, для яких вихователі стають родиною на багато років. Це вихованці дитячих будинків. Саме сюди ми і прибули. Від занять теоретичних перейдемо до дій практичних. Бачите, я навіть віршами заговорив, так хвилююсь. Адже зараз спробую себе у ролі вусатого няня.
Нічого собі, ракету купили. Життя тут іде за звичайним розкладом. Да, лише півгодини від підйому я мокрий. Мокрий. Звичайно, дуже зворушливо з дітками. Вранці одягати їх, допомагати їм заправляти ліжечка, але... Чесно кажучи, навіть втомився трохи. Несподівано. Я думав, що це буде простіше. Ой, пасту змиємо. Що ти її облизуєш? Смачна паста, так? Да? Так, а мордочку мов пенятку вмивала чи ні? Так. Да? А чи ж вона в тебе суха? А? Якщо ти її вмивав. Добре, гарно чистіть зубки, вони виростуть вас міцними і здоровими. І будете гризти яблука, моркву, як зайці, да? Хе-хей. Все. А ну подивись на мене, Ань. Ну все. Не знаю, що за зачіска. Подивись в зеркало, тобі подобається чи ні? Хлопчики тримаються, дівчатка теж. За поручі, давай зараз. Маленьким дівкам щастя, здоров'я на довгі літа, щоб були ми розумні, сильні, душею чисті і серцем вільні. Амінь. Ну, це апетит у дитини, я розумію. А я пісню заспіваю. І Вестесі привітаю. І Вестесі привітаю. Хочеш, я краще заспіваю тобі пісеньку. Як побачила Колобка бабуся, так зраділа, так втішилась. Аж руки розвела, аж долоні сплеснула. Дивіться, яка бабуся, як вона рада зустріти знову Колобка, який повернувся додому. А доки Колобка не було, вона спекла ще багато-багато братиків і сестричок цьому Колобку. Робота клопітка і дуже відповідальна, але є і своя специфіка. Ці діти – сироти. Вони живуть тут і не знають іншого життя. А вихователі для них – і мама, і тато. Вихователь у дитячому будинку – це не просто вихователь, який вранці прийшов, прийняв діток і увечері віддав в руки їх батьків. Вихователь у дитячому будинку – це є все. І вихователь, і мама, і тато, і сестра, і бабуся. Тому що перше, що вимагають ці діти – любов і материнського тепла. Вони вимагають захисту і потребують його. А, зараз гудзички застебнемо. Невід'ємною частиною дитячого здоров'я є прогулянка на свіжому повітрі. Так, екіпаж готовий, пішли. Бум-бур-бум, наш міжгалактичний космічний корабель уже стоїть на старті. Хо-хо, всі займають свої місця. 3, 2, 1, полетіли! Ура! Ми раді вітати вас на планеті Марс. Всі злізаємо і починаємо подорож по цій чудовій планеті. Зараз ми підемо на марсіанські гірки. Ура! Поскакали! Опа! Нічого собі появилось! Ой, це дуже близько! Бум, я відбив! Ось, буває за? Бурум, бурум, бурум. Віддай м'ячик. О, як бачите, що вихователь на полуниці на вулиці повинен бути дуже уважним і обачним. З цими розбишаками. Просто можна очманіти. По черзі давайте. Спи, темрява на дворі, ніч на косогорі оселилася. Спи, спи, білі та блакитні засинають квіти, потомилися.
Роблячи висновки з того, що ми побачили, стає зрозумілим, що няня повинна бути охайною, мати гарну мову, врівноважений, неконфліктний характер. Щодня вона цікаво і ненав'язливо вчить свого підопічного малювати і ліпити, читати та рахувати, гарно висловлюватися й уважно слухати. Але всього цього недостатньо, якщо немає любові до дітей. Отже, справжня няня – це та, яка любить дітей і свою професію. З вами був Тарас Боровок. Мої нові друзі, до нової професії.